Цей пункт незламності у самому центрі Херсона облаштували одним із перших. Про намет городяни знають, тому поспішають сюди зранку. Електрика поки з'явилась не у всіх домівках, тому зарядити гаджет – завдання першочергове. Я прийшов підзарядити свій гаджет, тому що в мене нема світла вдома на ХБК. Прийшла сюди зарядити телефон, щоб подзвонити рідні. Дуже задоволена роботою, що є такий пункт, є можливість зарядити телефон. Всередині намету тепло. Поки заряджається телефон, можна зігрітись, розповідає херсонка Світлана. Я тут недалеко живу. Прийшла зарядити телефон. Задоволена, тепло. Можна підключитися. Такі пункти облаштовані не лише у центрі міста. В іншому наметі тепло, працює генератори, є Starlink. А ще гарячий чай та солодощі. Ольга Серба у пункті вперше. Каже, живе на ХБК, електрики ще немає, тому пункти незламності – порятунок. На вулицях зараз дуже холодно, мерзнути, телефони заряджаються швидше в теплі. Ніна Пихтіна послугами пункту користується постійно, бо живе у будинку поруч. Електрики вдома немає із 9 листопада. Тут заряджають гаджети, читають новини, гріються. Сюди постійно теж прихожу, заряджаю, і чай кому треба, що печеньки. Там вчора я була, приносили якісь макарони, дитячу одежду, там на кроватки ложили, крупи, ну, мабуть, ж, там якісь пирожні були. Ящика. Хорошо, тепленько, добре. Заряджаємо, читаємо, а що робити? Пункти незламності працюють цілодобово в автономному режимі. Електрика та інтернет тут є завжди. Відкривають їх не лише у Херсоні, а й в інших деокупованих громадах на правобережжі. Зокрема, у Береславі, Білозерці, Великій Олександрівці. В обласному центрі стаціонарні пункти працюють у Корабельній та Дніпровській райрадах, у приміщеннях двох пожежно-рятувальних загонів та у наметах за 5 адресами. Всі там пункти незламності працюють, вони продовжують відкриватися. Ну, воно працює в штатному режимі, люди гріються, заряджають телефони, ну, в площі і в інших районах, де встановлено пункт незламності. На рівні з пунктами незламності відкривається і центр гуманітарної допомоги. Таких наразі у Херсоні понад 10. Функції вони виконують спільні. Головна мета – створити їх якомога більше, аби за будь-яких обставин люди мали доступ до основних послуг, розповідає перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Можуть так само потім бути частина мережі пунктів незламності. Так само там бути можливість у людей отримати послуги, в тому числі гуманітарні. Це отримання гуманітарної допомоги, це буде опалене приміщення, там де можна буде обогрітися, там можна буде зарядити свої гаджети і там повинен бути доступ до зв'язку. Тобто там буде встановлений Starlink і люди зможуть зв'язатися з рідними. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Аліна Мокляк. Новини на Суспільному. Херсон.